Слава Україні! Героям слава. Ну, оскільки ми питаємо наших глядачів і телеглядачів з приводу того, чи потрібно Україні співпрацювати з російськими опозиціонерами заради одного, для того, аби знищити режим Путіна, логічне продовження. На вашу думку, чи потрібно Україні співпрацювати з російською опозицією? Ну, перш за все, мені потрібно зрозуміти, чи є в нас російська опозиція і яка її основна роль саме в цьому контексті боротьби проти режиму Путіна. Просто зібратися за кордоном, десь там в Європі, чи, можливо, навіть приїхавши в Україну, зібратися, попити чаю, щось поговорити і... Тобто, розумієте, в мене завжди є таке логічне запитання, якщо після цього і немає ніяких дій, а на сьогоднішній день будь-які, скажімо так, демократичні варіанти зміни режиму в Росії, вони відсутні напроч. Отже, я роблю висновок один. Завдання опозиції – це заїхати в Кремль після зміни режиму на наших з вами плечах. Інакшого завдання вони перед собою не ставлять. Я не чув, щоб вони збирали гроші і донатили на ЗСУ. Я не чув, щоб опозиція брала до рук заклики озброюватися і нищити все, що належить російській окупації в Україні, а також все, що належить російському режимові в Росії. Опозиція на сьогоднішній день займається болтологією, і я взагалі не вірю в хороших росіян. Вони нічого не будуть робити. Подивіться, будь ласка, на їхні дії в Німеччині, в будь-яких європейських країнах. Ви чули хоч що-небудь, щоб хтось з них так часто густо висловлювався проти режиму Путіна? Якраз таки навпаки. Згадайте День Побєдобєсія, які мітинги і демонстрації відбувалися для популяризації путінського режиму, для популяризації величі російської нації. Ну, то для мене, чесно кажучи, це вже відсутність будь-якої опозиції напроч. Загравати з нею я не збираюся, бо я не вірю в хороших росіян. Їх не буває. Лише діями вони можуть доказати і довести те, що вони дійсно, так би мовити, хороші русські. Дякую, пане майоре, за вичерпну відповідь. Ці самі росіяни, хороші і погані, атакують Україну. На фронті з початку доби відбулося 88 бойових зіткнень, з них майже половина припала на Куп'янський та Покровський напрямки. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Ну і на Харківському напрямку зараз ворога зупинено. Сили оборони планують і проводять наступальні дії для відновлення втраченого положення, повідомляє Генштаб. На Сумщині, Чернігівщині ситуація контрольована. Начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади Олег Калашніков повідомив в ефірі «Еспресо», що для штурму Часового Яру росіяни залучили зараз усі свої ресурси. Послухаємо, що сказав Олег Калашніков. Ворог намагається наштурмувати практично по всьому відтінку фронту, але наразі він більш сконцентрував свою увагу. Це вже ми можемо сказати декілька днів. Це Клещіївка, Андріївка. Ну і звичайно, безпосередньо він намагається штурмувати Часів Яр. Він не просто його штурмує. Він своєю такою терористичною практикою, він його просто дійсно знищує. Знищує все, що там на сьогодні перебуває. На сьогодні він тут задіяв максимальні свої ресурси, які тільки у нього є, як для вогневого ураження, так і для штурмових дій. На сьогодні ми можемо бачити, що він вже штурмує просто такими механізованим складовою. Пане майоре, як ви оцінюєте зараз ситуацію на фронті і, зокрема, біля Часового Яру? Чого прагне Путін? Ну, давайте говорити відверто. Нікуди не ділися його перші заяви щодо цілі так званого СВО. Це, звичайно, вихід на кордони Донецької і Луганської областей. Те, що в нього під шумок, скажімо так, завдяки недолугості підготовки України до протистояння в 22-му році, те, що в нього вдалося ще, як то кажуть, на бурачок захопити правобережжя, поблизу, мається на увазі правий берег і Херсон, який ми успішно, звичайно, відбили, але це вже питання іншого штибу. Так от, те, що йому вдалося просунутися на Харківщині, те, що їм вдалося захопити Запорізьку атомку і так далі на Запоріжжі, це все є недолугість підготовки України до стримування російської агресії. І ми про це говоримо. Те, що сьогодні нам вдається зробити, то це не завдяки діям наших керманичів, а навпаки супереч їхнім діям, якими вони займалися до початку повномасштабного вторгнення. Часів Яр – це стратегічна висота,
це контроль як в праву сторону Слов'янська-Краматорська, так і в ліву сторону Покровська. Те, що росіяни будуть іти, зокрема, от де ми говоримо, Іванівське, намагатися рухатися в напрямку з півдня, брати, так би мовити, в напівоточення Часів'я, вони це робили, і ми про це говорили, і вже декілька місяців ми говоримо, що основні зусилля росіян будуть якраз таки зосереджуватися в напрямку на Покровськ. Бо Покровськ – це логістика Дніпро, Донбас, скажімо так. І от перебити саме Покровську цю логістику, їм це є завдання номер один. Паралельно Куп'янський напрямок також для них є дуже серйозно значимим, тому що це логістика вже, скажімо так, з Харкова, якщо так говорити, ну, я, вибачте, не буду зараз там на карті позначати населені пункти, але це з півночі на Донбас логістика так само перебивається Куп'янським напрямком. І от саме от такі великі-великі, скажімо так, намагання росіян ми бачимо, ну, фактично, з перших днів повномасштабного вторгнення. Те, що нам вдавалося стримувати і відбивати, той же самий Лиманський напрямок і так далі, це вже питання вмілості і жертовності українського солдата. На сьогоднішній день, що я бачу, де можливо ми можемо очікувати? Ну, на превеликий жаль, Генштаб говорить, що росіяни задіюють фактично весь спектр для того, щоб штурмувати Часів'я. Я би не хотів би скидувати з рахунків інший момент, те, що незабаром в Росію надійде знову чергових 250 тисяч навчених мобілізованих. І вони прийдуть саме в російські збройні сили, саме на територію України. Вони, верніше, вже в збройних силах Росії є, вони зараз готуються. Але Путін не припиняє мобілізаційні заходи, і тому в такому контексті нам протистояти, звичайно, дуже важко. Особливо на тлі, ну, фактично, недолугості закону про мобілізацію, про який ми вже говорили, певно, півроку. Вбити мотивацію солдата, вбити питання демобілізації на корню, як то кажуть, і розповідати про те, що ми будемо все успішно робити і нам півмільйона не треба, то я вам хочу сказати, що десь з моменту, напевно, як ми перший раз почали говорити про мобілізацію, росіяни мобілізували вже більше як півмільйона, якщо подивитися на статистику, яку нам дають, ну, так мовити, відкриті джерела. А тож сьогодні підстраховує наших побратимів. Так от, я звертаю увагу також і на Сумський напрямок. Чому? Зачастували, скажімо так, росіяни своїми диверсійно-розвідувальними операціями на Сумщині. І є інформація, що вони зосереджують там, накопичують, скажімо так, необхідні сили. Для чого? Для того, щоб розтягувати наші резерви. На Харківщині їм вдалося. Давайте подивимося, а хто зупинив ворога на Харківщині? Окрім тієї бригади ТРО, яка укомплектована без мотопіхотних підрозділів, туди були закинуті резерви. Ми знаємо, що це спецпідрозділ Національної гвардії і інші спецпідрозділи. А скажіть, будь ласка, а якщо паралельно зараз піде на Сумщині, ми звідки будемо знімати, з яких фронтів будемо знімати особовий склад? Якщо хтось забувся, то я хочу нагадати, що коли почалися негаразди в Очеретино, то Дзюрку в Очеретино послали закривати соту бригаду, яка не з дому приїхала, не з полігону приїхала, а просто була знята з іншої ділянки фронту. Тобто ми говоримо про що? Ми говоримо про те, що накопичення резервів бажає бути кращого. Ну, це моя думка з цього приводу. Пане майоре, зважаючи на те, що ворог достатньо активно тероризує Харків упродовж останніх кількох місяців, ми бачимо, що вони просто б'ють по цивільній інфраструктурі дуже потужно. Вчора вдарили по друкарні «Фактор Друк», вбили 7 людей, 20 людей поранено. Ну, тобто терор такого найвищого гатунку, коли б'ють по цивільним, по фабрикам, по будинкам, по всьому, по чому вони звикли бити зазвичай. Путін завжди говорив про те, що нам необхідна от санітарна якась зона між Україною та Росією. І чи це є от зараз спосіб росіян створити цю санітарну зону? І чи може Україна навзаєм створити санітарну зону між Росією тільки з того боку кордону? Ну, питання, чи ми можемо, тоді треба задавати відповідь зразу, а якими силами і засобами? Ну, якщо ми вважаємо, що за допомогою штурмових дій російського добровольчого корпусу ми зможемо зробити якусь там санітарну зону, ну, вибачте, село Тьоткіно – це не є санітарна зона на території Росії.
І я саме дивлюся на сьогоднішній день, дії росіян фактично дублюють наші колишні дії того ж самого російського добровольчого корпусу, який за підтримки механізованого підрозділу вчиняв штурмові дії. Росіяни роблять аналогічні речі, і вони, в принципі, це робили завжди, просто з більшими силами і засобами. З приводу зробити санітарну зону. Все, що русняві не можуть дотягнутися своїми брудними руками, вони нищать за допомогою колосальної переваги в артилерії. Вони фактично перетворюють на будівельне сміття будь-які споруди, де можуть бути наші захисники. І це є саме велика проблема. Росіяни взяти Харків, ну я вже казав, десь приблизно як вони там Київ за 3 дні. Ну, десь так само їм ще Харків можна поспівати, от, тому що нічого в них з того роя не вийде. Але є друга проблема. Росіяни рвуться в напрямку, так би мовити, Вовчанськ-Куп'янськ, ну я так зараз, не заради того, щоб з'єднатися з тими силами, а заради того, щоб наблизитися максимально до, для того, щоб російська артилерія діставала до міста Харків. Для того, щоб мати можливість артилерійським вогнем фактично нищити міську забудову. І оце їхнє завдання. Російська артилерія, такі на кшталт там РСЗВ, ГРАД і так далі, от, ну, вони будуть намагатися, звичайно, підсунутися хоча б кілометрів на 40, а при ідеальних розкладах для росіян на 20 кілометрів, щоб і ствольна артилерія могла діставати до передмістя. Таким чином тоді вони зможуть створювати дуже серйозний тиск на місто. Сьогодні поки що вони використовують ракети, вони використовують каби. От це трошки задороге задоволення порівняно з просто артилерією. Тому я дивлюся на цю історію з Харківщиною саме в такому контексті. Ну а якщо ми візьмемо будь-яку штурмову операцію росіян, беремо Попасна, розібрали на запчасті місто, а потім розірване місто вони захопили. Любе інше там, Сєвєродонецьк, та сама історія, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. Тобто вони це роблять саме таким вогневим валом. І завдяки ньому вони створюють так звану санітарну зону перед своїми піхотними підрозділами. Ця сама історія вдовж нашого північного кордону, вона буде продовжуватися, а в нас, на превеликий жаль, таких сил, засобів і резервів, ну, ніяким боком немає на даний момент. Ще раз наголошую, селище Тьоткіно дуже важливе, але це не є санітарна зона на території Росії вздовж північного кордону з Україною. Тому, ну, ми бачимо, що чи богоугодна справа нищити росіян на території Росії? Так, звичайно. Але ви знаєте, я дивився на операції наших спецпризначенців, дуже давно наблюдаю за організацією диверсійної роботи. Ви знаєте, коли були серйозні протистояння в Башкортостані, там треба було допомогти башкирам, пустити трохи крові поліцейським росіянам. І повірте мені, це був би набагато більший ефект, ніж село Тьоткіно. Хоча не треба скидувати з рахунків, ще раз наголошую, що робота РДК і всіх інших підрозділів на півночі нашої країни, на території Російської Федерації, це теж богоугодна справа щодо перенесення бойових дій на територію агресора. Тобто, пане майоре, наскільки я розумію, ви припускаєте, що росіяни можуть зайти на територію Сумської області набагато глибше, ніж зараз вони зайшли? Я припускаю, що вони можуть просто-напросто зробити ще один, скажімо так, джерело тиску на наші збройні сили і розтягування резервів наших збройних сил. Сьогодні вони пройшли на Харківщині. Я думаю, що недалекий час, коли вони будуть те ж саме робити десь на якихось ділянках на Сумщині. Ну, це, скажімо так, звичайно, це не має пройти безслідно для нашої розвідки. Ми повинні мати розуміння, де і які сили, засоби вони накопичують. Я хочу нагадати глядачам, що 3 квітня Головне управління розвідки вийшло і сказало, що всі, хто говорить про харківський напрямок, це все російське ІПСО, ви кремлівські агенти. Це не цитата, але це приблизні тези речника ГУР пана Юсова. Лише через місяць і 10 днів той же самий Юсов вийшов і каже, ми точно знали, коли будуть іти, скільки їх буде йти і де будуть іти. Тоді в мене питається в тій задачі, чому не влупили раніше, ніж росіяни розгорнулися в бойові порядки? Чому не влупили раніше, лише тоді, коли росіяни стояли скупчені в тих чи інших точках, якщо ви знали? От
десь такі в мене претензії до сьогоднішніх отих наших пропагандистів, іноді в військовій формі, на превеликий жаль. Ну, до речі, от про розвідників. Ви згадали про розвідку. Зеленський зустрічався з керівниками українських розвідок і за підсумками цієї зустрічі сказав про те, що зрив саміту миру у Швейцарії став головним завданням російської дипломатії та зовнішньої розвідки на найближчий час. Послухаємо, що сказав Зеленський. Були доповіді розвідок, ГУР та СЗР, в тому числі щодо російських намагань зірвати саміт миру та участь держав світу. Протидіємо російському бажанню продовжити і розширити війну. Пане майоре, скажіть, будь ласка, ви що чекаєте від цього глобального саміту миру? Чи може він дати відповіді на запитання, які у нас є? Цей саміт ніякого миру не принесе. Цей саміт не забезпечує ніяких гарантій боротьбі протистояння проти Росії. Цей саміт не робить залізний занавіс над територією Росії, щоб вони, як то кажуть, так звані санкційні речі могли бути застосовані з боку тих країн, які там будуть. На цей саміт, я не знаю інформацію на сьогоднішній день, але я знаю, що глобальний південь не зовсім їде. Ну, наскільки мені відомо, Бразилія, Південно-Африканська Республіка точно не їдуть. Індія, вроді би, вже кажуть, що їдуть. Але тим не менше, давайте поговоримо, якщо ми говоримо про саміт миру, то що ж там такого для нашої перемоги? Я жодного разу не чув від Зеленського, що в нього є стратегія перемоги. Стратегія миру? Окей. Тоді чому в цій стратегії миру, в тих 10 пунктах, я не побачив слово НАТО? Це одне. Далі. Нещодавно Зеленський заявляв, що саме очікують яких трьох напрямків від того саміту. І що ж ми бачимо? Замість 10 пунктів формули миру від Зеленського, наголошую, без НАТО, ми чуємо про те, що потрібно вирішити на цьому саміті питання судноплавства, на цьому саміті потрібно вирішити питання екологічної та ядерної безпеки, і на цьому саміті треба вирішити питання обміну, звільнення наших заручників полонених. Перепрошую. А де остальні пункти формули миру Зеленського? Тобто розумієте, про що ми сьогодні говоримо? Ніякого миру саміт сам по собі не дасть. Як політична заява, так, але тоді давайте скажемо відверто. Ну, Байден туди не їде, Сі Цзіньпінь туди, зрозуміло, не їде. То, скажіть, будь ласка, крім цієї політичної заяви, ми розширяємо антипутінську коаліцію і посилюємо санкції в цьому саміті? Ні. Тоді, скажіть, будь ласка, мета. Ну, але мету, напевно, може визначити людина, яка відповідальна за такі саміти. Це саме пан Єрмак. Чому в нас з 10 пунктів формули миру від Зеленського не існує пункту про НАТО? І чому замість цих 10 тепер обмежуємося якимись трьома незрозумілими, як для мене, для такого великого, скажімо так, курултая, саміту, де мають представники понад 100 країн, як анонсували нам раніше? Ну, я на це дивлюся поки що як на перші ластівки провалу. Хоча не хочеться раніше часу кричати «зрада», знаєте, але ще раз наголошую, для України мир – це відсутність загрози і можливості повторної агресії з боку Росії. Скажіть, будь ласка, серед того переліку в тому саміті є щось, що може знівелювати загрозу від Росії? Немає нічого. То де ж тоді мир? От і все. Ви вже згадали про Джозефа Байдена. Стало відомо про те, що він, очевидно, швидше за все, припускають, принаймні, американські медіа, пропустить саміт миру у Швейцарії у червні через збір коштів на передвиборчу кампанію в Каліфорнії, який він має відвідати разом з Джорджем Клуні, Джулією Робертс та іншими зірками. Про це повідомляє, зокрема, і Блумберг. Тобто, без головних гравців, без Росії ми не беремо тут взагалі, бо він це країна-агресор і Путін-агресор, але без головних гравців, без Байдена і без Сі Цзіньпіня, ну, фактично, цей саміт перетвориться на якийсь гуманітарний саміт, або, ну, скажімо, який буде вирішувати не найголовніше питання. Не найголовніше питання, яке є в Україні. Коли Росія забереться з території України і як змусити Росію забратися з території України. Вірно? Я з вами повністю погоджуюсь. Можу лише додати, що саме улюбленими словами пана Зеленського стали безпекові угоди, які не мають ніякої безпеки, і саміт миру, який миру не приносить. Тому вони носяться з дуже гарними гаслами, але ще раз наголошую, можна довго носитися з цими гаслами, як дурень з писаною торбою, але ще раз для України
Мир – це відсутність загрози з боку Росії. Мир – це звільнення територій. Мир – це контрибуції, це репарації, це притягнення військових злочинців. Тобто це наслідки, де Росія після цього вже не буде нас атакувати. Скажіть, будь ласка, саміт миру – це про що? Про те, що я озвучив? Звичайно, ні. От і все. Тому це говорильня. Для мене це буде просто говорильня. Так, політично це заява. Так, зібрати знову оплески, ну, рейтингу оплеску залежному Зеленському. Хочеться їх бачити, чути. Ми пам'ятаємо, як його зустрічав весь світ в 22-му році, в 23-му році. Ну, ще треба в 24-му. Для мене особисто це не є саміт миру. Бо навіть розширення антипутінської коаліції не передбачається в контексті цього саміту. Бо саме антипутінська коаліція може впливати. І якщо там будуть представники Індії, мені би хотілося би почути, що Індія веде так само санкційну політику щодо російської нафти, наприклад, чи ще щось таке на кшталт залізний занавес для будь-яких товарів Росії. Давайте говорити відверто. Норвегія – одна з перших країн, яка заборонила навіть туристичні візи для громадян Росії. Росія має відчувати, кожен громадянин Росії має відчувати, що вони є причиною тих всіх проблем, які на них валяться. А щоб проблеми валилися, то треба, щоб світ був єдиний. А в даний момент, ну, світ єдиний, ну, приїдуть в Швейцарію. Але три крапки. Пане майоре, на сам кінець нашої розмови я б хотів запитати от вас про мобілізацію. Вірніше, що вирішує цей закон, який набрав чинності 18 травня 2024 року, бо речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін в ефірі «Еспресо» повідомив, що саме застосунок «Резерв Плюс» став найпопулярнішим способом оновлення даних військовозобов'язаних. Послухаємо дуже коротко пана Лазуткіна. Зараз у нас близько мільйона людей вже оновили свої дані саме через «Резерв Плюс». І якщо цікаво, можу дати якусь статистику або у відсотках, або у цифрах. Близько 11 тисяч українців зробили це за межами нашої країни, в Польщі, в Німеччині, в Чехії і у Канаді. Ці країни є лідерами. Також близько 120 тисяч жінок військовозобов'язаних уточнили свої дані через застосунок «Резерв Плюс». Ну і 145 тисяч – це люди, які заброньовані або мають відстрочки. Також вони виконали, так би мовити, норму закону. Пане майоре, окрім того, що люди виконали норму закону, що ще вирішує оцей новий порядок оновлення даних? Чи вирішує це головне питання? Питання мобілізації? Ну, давайте говорити відверто. Сьогодні ні, але взагалі в перспективу так. Тому що, в принципі, повістка направлена у відповідності, наприклад, на електронну адресу, які були вказані в «Резерв Плюс», буде вважатися врученою, наскільки мені не зраджує пам'ять з цього закону. Тому це дасть результат, але перше підкріплення, перше поповнення у війська, яке буде набиратися за допомогою нового закону про мобілізацію, десь приблизно попаде в жовтні місяці. Чому? Тому що, давайте говорити відверто, 60 днів на оновлення, а далі що? Скажіть, будь ласка, що «Резерв Плюс» хоч когось відправив на ВЛК? Ні. Ну, що далі? Ну, оновили. До речі, ви замітили статистику, «Резерв Плюс» – це сотні тисяч громадян, а вживу військомат люди йти бояться все рівно. Тобто це друга історія. Ну, але тим не менше, оновили, а далі що? А далі чекаємо повістку на ВЛК. А далі що? А далі після ВЛК, можливо, повістка з бойовим розпорядженням. А далі? А далі йде мобілізація, відправка на полігони, 2-3 місяці навчання. І коли буде перший «Резерв Плюс» до наших військ на часів яр? Десь приблизно жовтень-листопад. Оце є проблема. Нам треба бути набагато швидшими, ніж ми є сьогодні.